Американець Лорен Крайцер був Теслою і жив зовсім небагато. До того ж, у страшній автокатастрофі чоловік втратив ногу. Він жив у проголодь на $200 у місяць у будинку товариша. Та якось по телевізору він побачив сюжет із шоу «Антикварне турне», де розповідали про цінні ковдри, виткані індіанцями Навахо. Лорен згадав, що 7 років тому схожа дісталася йому у спадок від бабусі. Він сів у машину і відвіз її на аукціон. Виявилося, що чоловік був власником однієї з кращих і найбільш рідкісних у світі ковдр індіанців Навахо. Аукціон тривав лише 77 секунд. Крайцер став мільйонером. Після сплати податків чоловік отримав $1,300,000. Життя підносить дарунки, коли їх зовсім не чекаєш.